Шановні колеги, шановні студенти, закінчується 2021 рік. Рік складний, багато було викликів, але ми всі ці виклики стараємося виконати і вийти на новий етап розвитку нашого нового університету, Українського державного університету науки і технологій. Сьогодні ми зробили все для того, щоб об'єднати наукові, дидактичні школи. Ми сьогодні маємо повільні здобутки і фінансових, і дидактичних, і наукових досягнення. Університети мають величезний потенціал для свого розвитку, і я думаю, що в майбутньому ми будемо пишатися тим, що ми зробили на сьогоднішній день і продовжуємо над цим працювати. Напередодні Нового року, після Дня Святого Миколая, я хотів би, щоб в кожній родині була слава, добро, посмішка, щоб все у вас було добре, щоб ви здорові діти, батьки, щоб ви мали свою перспективу і відчували піклування і ректорату, і профспілки за ваше майбутнє. Я хочу вас поздоровити із Новим роком, побажати вам щастя, здоров'я, в цих разів вашому житті. Хай вас Бог оберігає і всього найкращого в новому 2022 році. Шановні друзі, з новим 2022 роком. Попередній рік, 2021, був складний, але ми об'єдналися. Об'єдналися заради двох університетів, щоб створити один потужний і дуже цікавий університет. Ми пройшли дуже великий шлях і сподіваємося, що 2022 рік буде роком успіхів, роком здобутків і роком плідної праці. Всім бажаю найкращого настрою і всього самого найкращого в новому році. Шановні колеги, друзі, всі співробітники Українського державного університету науки і технології. Щиро серця хочу привітати наш об'єднаний великий дружній колектив з нагоди свят Нового року 2022 та Різдва Христова. Хочеться побажати всім невичерпної енергії, здоров'я, довголіття, всього найкращого і успіхів, щоб наш університет процвітав в наступному 2022 році. Шановні колеги, блакитний водяний тигр – сильний символ прийдешнього року. Нехай і у вас в цьому році буде відмінний нюх на цікаву роботу, прекрасне чуття на найвеселіші розваги, великий запас енергії для втілення найсміливіших ідей і відмінного самопочуття. Хай несе вам Новий рік лиш достаток на поріг, щоб добро в житті велося, все омріяне збулося. Всім привіт! Сталося багато змін, і ми віримо, що це найкраще. Щиро вітаємо усіх студентів та викладачів з Новим роком. Проводячи рік, що минає, з вдячністю за отриманий безцінний досвід, хочемо побажати, щоб залишилися в минулому труднощі, тривоги і хвилювання. Також бажаємо гармонії у всьому. Нехай ніщо вас не напружує. Пари проходять швидко, а іспити легко. Нехай у новому році вас оточують люди, що викликатимуть лише позитивні почуття. З Новим роком та Різдвом! З Новим роком, з новим щастям! Хай завжди в очах іскриться успіх, радість і кохання! Хай здійсняється всі бажання! Шановні студенти та співробітники, щиро вітаю вас з новорічними святами! Вірю, що наступний рік буде набагато краще, ніж цей. Тому бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, нових звершень і творчої наснаги. Нехай все буде добре. Вітаю вас з наступаючими святами і бажаю вам, щоб в новому році у вас було шалене кохання і незабутні подорожі. Хай любов гаряча буде вічна, хай достатком повна хата буде, вільний подих хай наповнить груди, хай щастить, удача хай сміється, і найважча справа хай вдається. Зичу господарям щастя і вражаю усім добрим людям,
Здоров'я бажаю. Щоб щастя звитла мусіга тикла, в різдвяні свята щедрі і веселі. Хай багата буде хата, хай завжди веселі свята, щоб не знали ви утоми, щоб завжди чекали вдома. Хай цей рік найкращим буде, бо цю мить потім усюди. Черговий рік – це лиш фрагмент життя, черговий кадр в цім чарівнім світі. Хай в цьому кадрі буде більше світла, а тіні всі хай кануть в небуття. Прийдеш рік, молодий, рок!